бажаєш взяти участь у програмі «Маленькі експерти», тоді телефонуй за номером, вказаним на екрані. Що таке електромобіль, як ти думаєш? Це машина, на якій електрика водиться. Із телефона. Це така, ну, це такий автомобіль на електриці, якого на який не треба заїжджати на заправку. Електроавтомобіль – це такий автомобіль, який живиться електрикою. Електроавтомобіль – це автомобіль, але він спочатку їздить, ну, від електрики, а потім уже він переходить на бензин. А як він працює? На електриці. Яким чином вона туди потрапляє? Ну, ток б'є і вона потрапляє. Може, як і звичайні мастила наливають. Чи треба наливати мастила? Треба. Як і в будь-який автомобіль? Да. Я думаю, що там по провідках іде електрика, батарейки, навіть не батарейки, батареї великі, там іде енергія, якісь там мотори є, передачі і все таке інше. В ній є відділ для бензину та акумулятор. Як заряджати електроавтомобіль? Чи його треба заправляти чимось? Заправляти. Теж мастилом. Його треба заряджати чи все-таки треба заправляти? Заряджати. Як його заряджають? На зарядку ставлять. Маленьку таку? В розетку? Ні. А як? Ну, в таку велику. Велику таку розетку, так? Да. З великим таким штекером. Угу. А як бути з електроавтомобілем? Його треба заряджати чи, можливо, все-таки заправляти? Заряджати. А як він заряджається? Розкажи нам. Туди треба якийсь провід вставити, і він буде заряджатися. Угу. Від звичайної розетки? Ні, від великої. Заряджати його треба. Бо електромобіль купили, щоб їздити на електриці, а будемо їздити на бензині, то... Логічно, неправильно виходить. Ну, то його заряджати, точно я не знаю, але напевно, що його теж треба винімати та заряджати. Угу. Це можна зробити вдома? Думаю, що якщо у тебе є зарядка до акумулятора, до електромобіля, то можна. Який автомобіль вигідніший? Електроавтомобіль чи той, який працює на бензині? На бензині. Чому? По електро якийсь, коли сядеш, то електрика буде. Буде бити током? Так. Да. Ти перевіряла? Ні. От і все в нашій країні так. Який автомобіль вигідніший і кращий? На електриці чи на бензині? На електриці. Чому? Скажи нам, будь ласка. Ну, бо того, що як машина їде, то, ну, як вона заправляється на заправці, то є її дим, і вона повітря мурзає. Якщо по грошах, то вигідніше на бензині, але якщо хочете, щоб в країні була трохи краща екологія, то лучше на електромобілі. Я думаю, що від електрики просто бензин шкодить природі. Який автомобіль надійніший? Свій. А якщо прослужить тобі довше, то на бензині. Жигулі ж стали випускати набагато раніше, ніж ті електромобілі. Вони по-любому надійніші. Який він цей автомобіль на автопілоті? Простий автомобіль, тільки крила. Отут. Палка і такі, як у вертоліта. Це реальність? Є такі автомобілі? Так. Потрібен такий автомобіль, який їде сам? Ні. Чому? Бо треба самим, це цікавіше. А ти знаєш, що є автомобілі на автопілоті? Є. Що це означає, розкажи нам? Ну, це означає, що, ну, от якщо людина там без руки, чи, ну, і вона... Чи п'яненька. Ну, теж варіант. І вона не в змозі вести автомобіль, угу. То, ну, їх ще точно не випустили, тільки в Японії десь там. Їх не шкода, чи що? Ні. Чому в них вже випустили, а в нас ні? Ні, ну якби в Україні їх випустили, то вони би були, по-перше, дорожчі, і наші би купляли «Жигулі». Вводиш одною рукою адресу, куди тебе треба завести, і воно
саме тебе туди везе. Чи безпечне авто на автопілоті? Так, тільки я привикла до татового. А якщо на татові поставити автопілот? І ви з татом вже двоє на задньому сидінні п'єте сік і слухаєте музику? Да. Чи безпечне таке авто на автопілоті? Чому? Бо та й комп'ютер може збитися і в будь-яку хвилину поїхати в стовп, а не туди, куди треба. Ці комп'ютери такі непередбачувані, правда? Ніколи не знаєш, що йому заманеться. Може і в стовп. Да. Чи безпечне авто на автопілоті? Не дуже. Ну, якщо автопілот розрядиться, тоді машина зробить аварію, тому не дуже вигідно. Ну, я не впевнений того, що може воно ж не буде звертати увагу там на світлофори чи на ще щось, теж ж не ясно. А хто видумує такі автомобілі? Електроавтомобіль, автомобіль на автопілоті? Люди, які виробляють авто. Як ти думаєш, потрібно таке авто придумувати? Ні. Чому? Та на своєму краще, бо воно своє рідне, а то нове. І не рідне. Так тобі пояснили, чому не куплять машину, так? Депутат. Дорогі такі авто? Дуже. Ну їх все ж таки депутати придумали, правда? Угу. Не можуть бути авто, які придумали депутати, дешевими. Як і все решту. Логічно. Дякую. Хто придумує такі автомобілі? Як автомобілі на автопілоті чи електроавтомобілі? Ну, справжні винахідники. Придумують в Японії, в Китаї, а наші вже там доработують. Ти би хотіла би собі автомобіль на автопілоті або електроавтомобіль? Автопілоті хотіла б. Так. Що, які із цих варіантів ти б собі хотіла? Електро. Я би собі лучше взяв електроавтомобіль, то я пілоту не дуже довіряю. Ну, електро то можна, але на автопілотів не хотів би. Все-таки хочеш відчувати сам кермо? Так. Для чого ця штука? Якась карточка. Це відеокасета. Відеокасета. В ті часи можна було і таку завідно. Якісь
якась електроштучка до машини. А може і Audi? Ні, скоріше за все, що Audi. Тільки стара. Така штука, яка записує диск. Не зламана. Вони потрібні для в дискотеках різних вставляються. Це треба було теж якусь таку, ну, не телевізор точно. Це взагалі не для чого, тільки для краси. Кудись його краще треба було запіхнути. Це якась, як в шариках лол, поділка, а це відеокасета поділка. Музика тут пов'язана. На світлі стає вона синьою. Може його взагалі вийняти, сюди треба її вставляти. Треба її вставити у якийсь комп'ютер. Ну, в якесь радіо чи що. Для ляльок я б її взяла. Було б краще, якщо б повернулися до цього. А то зараз на сенсорці набрав, дай все. Скажи мені, будь ласка, хотіла б користуватися такою касетою? Ні. Чому? Ну, бо є телік. Ну, як на мою думку, то це кліп такий странний. Такої курочка. Гарно співають. Слова повторяються. Ужас, там тьоті пузаті. Я слухав цю музику, де змагалися по піснях декілька країн. Відео, походу, знімали на реальних событиях. Тепер подобається. Тільки тьотя та сама пузата. Тут вони всі танцюють. Непонятно, що танцюють. Одна тетя хвастається, друга зомбі, а третя хоче впливти. Не писали ні сценарії, нічого, зразу от вийшли і зразу почали щось співати, щось танцювати, щось робити просто. Найбільше я чую барабанів. Платі ще гірше. Музика краще за кліп. Не мій стиль, це таке. Кліпі все геть не так, як у музиці. Ну, бо таке враження, що взагалі ніякої підготовки, нічого. Кожне слово не погоже на українське. Дивіться, яка я хвастушка, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Забагато зусилля для такого кліпу. Це співає якась королева. Назва пісні «Мелодія». Сумна мелодія. Мелодія тут є, але ж там... Але ж треба, щоб ще в пісні про щось співалося, хоча б такого. Тут люди ходять. Тут це чорне таке і чорне. Ходять і ходять. Бо початок такий собі, чесно кажучи. Моя мама таку пісню любить. Тут якісь космонавти. Вони в космосі літають. О, вже цікавіше. Тут так кліп теж сумний. Мені вона подобається, як і мамі. Така сама музика йде по телевізорі. Ну, от не скажеш, що буде в кінці такий приспів. Тут два дядьки грають на гітарах. Так собі. Всі світяться. Тут такий дивовижний кліп, нібито... Щось таке створюється, коли об'єднується. Весела музика. Це пісня «Сукня біла». Тут вона перевдягається в різні кольори. Вона гарно співає. Ну, більш-менш нормально. Слухати можна. Це чуть обридно. Щас просить, щоб їй ще платя. Полюбляє різні моди. От не думав, що це скажу, не більше, це правда нормально. Я теж не думала, Ярослав, що ти це скажеш. Мені подобається. Тут танцюють. Я би цю пісню бачила в ресторані. От кліп, ну, фу, щось недороботили. Сподобався. Наприклад, це от на полотенцях, тіло для тіла. Що? Тут вона нібито має синій колір. А не ще. Цю цибульську показують. Ну, врешті вже і білу ж сжиють. А, і в кінці ще корову просто показали, де і все. Багато дуже білого. А цибульську не показували. Бажаєш взяти участь у програмі «Маленькі експерти»? Тоді телефонуй за номером, вказаним на екрані.